Що ж, власне, сталося? Нардепа від ОПЗЖ Іллю Киву затримали на столичному шосе. Про це сам обранець розповів виданню «Павловський Ньюс». Він каже, що поки що чекає на адвоката. І, крім того, розповів, що його авто зупинили патрульні. Але, як каже сам, просто так, тому що він нічого не порушував. І також запевняє, що копи не знали, що в цій машині саме він. А водночас екс-нардеп Ігор Мосійчук на своїй сторінці у соцмережах пише, Києві вручають підозру. Щоправда, не знає, у якому провадженні. Ну, власне, не знає, в якому, з яких причин. Тому що проти Іллі Киви відкриті одразу кілька тих кримінальних проваджень. Зокрема, одна із них за статтею «Державна зрада». Адже Кива – це той, що зі стін Верховної Ради вітав президента країни-агресора із днем народження і влаштовував фейерверк у день смерті провідника ОУН Степана Бандери.